Хмельницького слідчого ізолятора надійшла довідка, видана медичною частиною Державного установу Хмельницький слідчий ізолятор відносно обвинувачення Данилюка Олександра Васильовича, згідно з якою на момент огляду за станом здоров'я обвинувачений Данилюк в судових засіданнях участі брати не може. Враховуючи недоставку обвинувачення судових засідання, в тому числі обвинувачення Данилюка, стосовно якого є неявна поважна причина, його відсутність у судовому засіданні, також як у усіх свідків, які викликали судове засідання, суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, ухвалив відкласти судовий розгляд на 28 листопада 10 годину.